коли люди одного там фахового рівня, да, і тільки знаходиш схожу роботу, вони можуть обговорювати те, що інші підвикати в своїй роботі і бути так навіть собі взаємопорушними. Що ми говоримо про ті емоційні виклики, які, знаєте, вони неконтрольовані, бо вони з'являються, коли з'являється інформація. І ми можемо вибухати, наприклад, да, чи навпаки падати на дно, абсолютно не передбачуваний момент нашого робочого дня. І ясно, що цей момент навіть ми можемо Якщо ж мова